Інформаційні підсумки п'ятниці, 19 січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Допомога пожежникам та рятувальникам. Німецькі благодійники привезли в область 5 спецавтомобілів. Поселять 39 родин. У 2 місцевих гуртожитках тривають ремонти помешкань для переселенців. Синьо-жовтий та олімпійський. У Хмельницькому підняли прапори з нагоди відкриття зимових юнацьких Олімпійських ігор. 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T сьогодні передав військовим міський голова Олександр Семчишин. Обладнання отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади. Вартість закупівлі – понад 3 мільйони гривень. Гроші виділили з міської скарбниці. Це квадрокоптер з тепловізором, який дозволяє працювати і вдень, і вночі, причому дозволяє працювати і для розвідки, і для ударної бойової роботи. Сьогодні ми передали 15 DJI Mavic 3T з тепловізором для різних підрозділів наших сил оборони. Це закупівля за бюджетні кошти. Загальна вартість 15 квадрокоптерів – 3 мільйони 100. Я принагідно дякую нашим платникам податків за сумлінне наповнення бюджету і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що тільки в цьому році, менше ніж за місяць, фактично за цих 20 днів, ми вже 48 квадрокоптерів передали, а також 600 FPV-дронів. Ну і вже наступному тижні знову чекаємо доставку і одразу передаємо різним підрозділам, робимо все можливе, аби кількість таких елементів наших сил оборони була все більшою, більшою, більшою. Напередодні Олександр Семчишин відвідав наших бійців на фронті. Під час поїздки він передав військовим ще декілька FPV-дронів, квадрокоптерів DJI Mavic 3T, зимові спальники, комплекти термобілизни, мобільні станції EcoFlow та інші необхідні речі для виконання бойових завдань. Найголовніше – це не, скажімо так, аби завести якусь передачу, тому що її можна вручити тут або банально новою поштою передати. Це підтримка, це спілкування, це, скажімо так, розуміння того, що насправді відбувається на лінії фронту не з інформаційних джерел, а безпосередньо від тих, хто працює. Зазначу, що коли от відвідуєш такі місця, спілкуєшся з нашими хлопцями, приїжджаєш з більшим бажанням працювати, боротися, тому що коли ти бачиш їхній запал, їхні бажання і абсолютно іншу реальність, ніж тут у нас, тому що в нас об'єктивно, особливо останнім часом, такий трохи напівгнилуватий тил, постійні якісь взаємопоїдання, розбірки, купа людей, як вони кажуть, втомились від війни, я вважаю, це їх не стосується, там інша реальність. Там всі розуміють, що вони роблять, заради чого вони роблять, чому це треба робити, чому треба захищати свою дружину, дітей, маму, своє місто, свій дім, свою державу. Ну і, власне, оця інша реальність, вона ще більше мотивує працювати. 5 автомобілів сьогодні передали рятувальникам та військовим області німецькі благодійники. Це техніка для ліквідації наслідків російських обстрілів та порятунку на пожежах. Одна з автівок – підіймач з драбиною висотою 30 метрів. Придбали машини за кошти благодійного фонду Human Help Project Sophie, який діє у Кельні. Гуманітарну допомогу отримали завдяки співпраці з волонтерами громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Продовжить Ірина Аріон. Це один із пожежних автомобілів, котрі нині на Майдані Незалежності у Хмельницькому передали рятувальникам та військовим області німецькі благодійники. Підіймач з драбиною висотою 30 метрів допомагатиме у ліквідації наслідків російських обстрілів та порятунку на пожежах. Гуманітарну допомогу отримали завдяки співпраці з волонтерами Мистецької сотні Гайдамаки. З рятувальниками ми працюємо давно, з 2014 року. Ця велика передача, 5 машин. Це перша передача. В цьому році ще плануємо 3 передачі таких же машин сюди. 4 машини залишаються тут, а одна йде на першу танкову під Авдіївку машинка. Придбали автомобілі за кошти благодійного фонду Гаральда Фішера «Human Help Project Sophie», який діє у Кельні. З гайдамаками вони співпрацюють другий рік поспіль. Ми знаємо, що все це буде доставлено за адресою. Це дуже важливо для людей Німеччини. Усі машини пройшли у Німеччині технічний огляд. Вартість однієї – від 40 до 60 тисяч євро. Окрім рятувальників, автомобілі отримали й військові вогнеборці. Їхнім завданням є захист бойових порядків і збереження життя українських захисників. Одна, друга, третя підуть у військові частини нашої Хмельниччини і будуть виконувати свої завдання на військових об'єктах, протистояти або реагувати на ворожі ракетно-бомбові удари. І ми оновлюємо парк, працюємо над тим, щоб було мінімалізовано наслідки негативні, і наші хлопці, військові пожежники, могли ефективно реагувати щоденно. Керівники області вручили подяки німецьким волонтерам та висловили сподівання на подальшу співпрацю. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста. 200 вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому, незабаром переїдуть у відремонтовані гуртожитки. Зокрема, на завершальному етапі реконструкція приміщення на Інститутській 12/1. Там уже відремонтували санвузли, кімнати і місця загального користування. Придбали меблі і побутову техніку. Паралельно ведуться роботи на Кам'янецькій 74. Їх мають завершити навесні цього року. Кошти на ремонт виділив Європейський Союз. Більше знає Ірина Кондратюк. Так виглядає одна із 6 смарт-квартир, у якій незабаром оселяться вимушені переселенці, котрі знайшли прихисток у Хмельницькому. Розташована вона у приміщенні гуртожитку на Інститутській 12/1. Крім того, для ВПО тут також передбачено 39 3- або 4-місних кімнати. З весни минулого року в них розпочали капітальні ремонти. Насамперед в кімнатах замінено повністю систему опалення, замінено проводку, так як проводка робилася ще в радянські часи. В кімнатах зроблений повністю ремонт, поставлені нові меблі. В смарт-квартирах стоїть техніка, енергозберігаюча, холодильники, дивани, ліжка. Для внутрішньопереміщених осіб, одинаків, облаштована загальна кухня. На загальній кухні, ви бачили, стоїть нові стільниці, стоять 2 газових плити, над плитами облаштовані витяжки. Також відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт. Нині роботи на завершальному етапі. Замінено повністю покрівлю, утеплену покрівлю, вихід на покрівлю. Частково замінена система водопостачання, каналізаційне відведення, водовідведення, замінена електропроводка. Зроблено ремонт в укриттях, облаштовується приміщення, пральня і санвузол для людей, які будуть укриватися в укритті. Паралельно роботи з облаштування житлових приміщень для переселенців ведуться і на Кам'янецькій 74. Їх мають завершити навесні цього року. Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення, передавалося в оренду міською радою. У відремонтовані помешкання у 2 гуртожитках загалом планують заселити 200 вимушених переселенців. Проживання для них буде безкоштовним, сплачуватимуть лише за комірне. Люди всі, які хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. Найбільший рейтинг будуть мати сім'ї з маленькими дітьми, інваліди, пенсіонери. Єдиним виключенням хочемо зробити це те, щоб люди, які до ремонту проживали в цих кімнатах, мали можливість без черги, без рейтингу туди заселитися. У нас на 5-му поверсі Інститутській 12/1 проживали переселенці ще з 15-го року. Ми їх відселили тимчасово, і буде несправедливо, якщо ми назад їх не заселимо в їхні ж кімнати. Кошти на ремонт приміщень виділив Європейський Союз. Вартість робіт склала близько 1,5 мільйона євро. Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста. Більше 2000 вимушених переселенців скористалися послугами інформаційно-консультативного центру. Протягом другої половини 2023 року його роботу забезпечували активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Гості нашого міста звертались за послугами психолога, медичного працівника, юриста і кар'єрного консультанта. За підсумками роботи, психологи захисту надрукували посібник. У ньому рекомендації, як спілкуватись із постраждалими від воєнних дій. Наш проєкт звернулися за психологічною підтримкою величезна кількість сімей, сімей-переселенців. Це сім'ї, в яких і діти, в яких і підлітки, які переживають зараз також і кризу перехідного віку. Наші психологи, наша команда працювали саме з стабілізацією гострих стресових реакцій, так, але вже багато родин вимушено були покинути свої домівки. Навчали їх методам самодопомоги. Наша команда проводила дуже багато тренінгових занять відповідно до вікових груп з підлітками, задля того, щоб вони могли адаптуватися. Також було досить багато звернень щодо насилля в родині. Нашою командою психологів було розроблено методичні рекомендації були по комунікації з постраждалими під час військових дій. Психологи нашого проєкту розробили дуже багато цікавих тем і корисної інформації для того, щоб в першу чергу психоедукувати наших внутрішньопереміщених осіб, щоб люди розуміли, що з ними відбувається, щоб краще усвідомлювати свій стан, щоб мати такі дуже дієві інструменти самодопомоги, саморегуляції і, відповідно, щоб навчитися правильно комунікувати в нових життєвих обставинах, в яких вони опинилися. Сигнал повітряної тривоги може вплинути на поведінку домашнього улюбленця, вважають поліцейські кінологи. Проявом стресу ветеринари називають агресивність або ж апатію. Наразі таких чотирилапих пацієнтів у міській ветлікарні побільшало. Тому кінологи радять спостерігати за реакцією собаки на тривожні звуки і перебувати з нею у безпечному місці. Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Це гра, поглажування, дати їй ласощі якісь. Ось як ми з Ірбісом. Деякі собаки можуть входити в стан ступору, в стан агресії. Якщо ви десь у приміщенні, в жодному разі не потрібно собаку прив'язувати і залишати, тому що вона за рахунок стресу буде намагатися втікти і може себе задушити. Собаки середнього віку, вони трошки спокійніше реагують, а цуценя та собаки літнього віку їм потрібно трошки більш уваги. Також можна давати самі прості команди. Треба, щоб вона не зациклювалася на гучних звуках, всячески її потрібно просто відволікати. Ми її відволікаємо, трішки можна позайматися, погратися, погодувати її. І тоді собаці буде набагато легше це перенести. Фотовиставку «Надія» презентували у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. До експозиції увійшли світлини 17 авторів з 11 країн світу. Це пейзажі, концептуальна фотографія, портрети, натюрморти. А 8 українських митців представили роботи про російсько-українську війну. На світлинах понівечені прифронтові міста, робота працівників ДСНС та весілля військових. Відвідати виставку можна до 17 лютого. Ірина Муляр детальніше. Весілля військових, робота працівників ДСНС та понівечені прифронтові міста. Ці світлини представили 8 українських митців на фотовиставці «Надія». Її відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Ми всі живемо з надією на те, що ця війна скоріше закінчиться. Надія має бути, так, і надія – це той стимул, який дозволяє нам жити. Організував виставку рівненський фотограф Олександр Харват разом із колегами з Південної Кореї. Загалом в експозиції представлено роботи 17 авторів з 11 країн. Це портрети, пейзажі, натюрморти, концептуальна фотографія. І, власне, от ось прапор, що тут лежить, корейський і український, вони зібрали підписи тих представників з 29 країн світу, керівники делегацій фотографій з тих країн світу, і зробили підписи, побажання українцям, нам, і цей прапор вони передали нам. Тема вільна, тобто те, що вони фотографують, у них війни немає, звичайно. Тут і пейзаж, і натюрморт, і життя, і люди. Тому от якраз такі контрасти, щоб показати різницю от Україна і інший світ. Олександр Харват представив на виставці 2 світлини, які зробив під час поїздок деокупованими містами та селами. Серед них фото із середмістя Херсона, яке постійно зазнає ворожих атак. Великий торгівельний центр, він розрушений, і якийсь художник, ось щось в стилі Бенксі, я не знаю, ну вряд чи це, мабуть, там не Бенксі. В такому стилі він, бачите, намалював символічно, що незважаючи на всі обстріли, все одно ми переможемо і вичистимо Україну, з пилосмоком прибирає, приберемо Україну, в тому числі від руїн, і в тому числі і від впливу від всіх цих росіян, що зараз є ще в Україні. Виставка вже побувала в Іспанії, Польщі, Рівному та Дубно. У Хмельницькому вона триватиме до 17 лютого. Далі поїде до Львова. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста. У Хмельницькому з нагоди відкриття зимових юнацьких олімпійських ігор підняли український стяг та олімпійський прапор. Місію здійснила заслужений майстер спорту України хмельничанка Ольга Полюк. Нагадаємо, четвертий за ліком юнацький старт приймає Республіка Корея. Збірна команда України представлена 44 спортсменами. Цього разу атлетів з Хмельниччини у ній немає. Триватимуть юнацькі олімпійські ігри до 1 лютого. Дітям саме це мета – це дорослі Олімпійські ігри. А це є початком. Це є початком їхньої такої кропотливої роботи, боротьби з самим собою, боротьби на їхніх там стязях, яких видах спорту. Це в них старт для великих Олімпійських ігор. Так як в мене є досвід і в літньому виді спорту, коли ти гімнастика спортивна, коли ти в залі, коли все стабільно, немає ні вітру, ні дощу, ні снігу, все завжди однаково, там свої є нюанси. А в зимових видах додається ще такий природній фактор. І він дуже часто вносить такі корективи. І бувають просто шалені перепади погоди, особливо от Китаю і Кореї, я також там виступала, там просто, чесно, погода дуже така крейзі, це загартовує характер. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Слава Україні!